Майже місяць у зруйнованому Бахмуті провели спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони. Там були не просто контактні бої. Коли сіра зона стиснулась до ширини дороги між будинками, доходило до того, що вони з росіянами кидали один в одного гранати. За місяць, проведений в Бахмуті, бійці ГУРу були піхотинцями, штурмовиками, виконували розвідувальну і диверсійну роботу. З розвідниками поспілкувалася наша військова кореспондентка Ольга Калановська. Цим бійцям ГУРу довелося виконувати не зовсім властиві їм функції. Коли керівництво країни ухвалило рішення тримати Бахмут, виснажуючи та перемелюючи там живу силу росіян, у пекельне місто та під нього підтягнули чимало батальйонів та бригад, як механізованих, так і десантно-штурмових та спецпризначенців. Ці специ Головного управління розвідки Міноборони провели у зруйнованому місті майже місяць. Працювали на околицях міста і в місті. Основна задача взагалі це ми повинні там зачищати, штурмувати і так далі. Але так вийшло ситуативно, що потрібно було тримати оборону. За місяць, що минув, гурівці виконували різні завдання. Десь були піхотинцями, допомагали армії, Нацгвардії та прикордонникам утримувати позиції та відбивати атаки вагнерів. Не можна недооцінювати противника, тим більше, що стосується саме Вагнера, то все-таки ця армія, яка воювала весь час, у них багато бойового досвіду в різних точках. Не тільки там в Україні, а найкращий бієць – це той, який там більше пройшов і має бойового досвіду. Десь самі штурмували позиції ворога, покроково вибиваючи окупантів з української землі. А вони це вміють. Розвідувальна та диверсійна роботи – саме на цьому спеціалізуються бійці ГУРу. Коли ти щось робиш, у тебе є 10 варіантів. І коли виходить 11, це тяжко все. Но опять же, це війна, у нас є определені задачі, і ми повинні їх виконувати. В одному місті ми працювали на багатоповерхівці, по нам постійно працював танк, САУшка, літак літав, відпрацьовував. Мирослав, хто у лави Головного управління розвідки влився півроку тому, зізнається, для нього штурмувати позиції ворога в Бахмуті було легше, ніж тримати там оборону. Хоча зазвичай усе навпаки. Але Бахмут – це особлива історія. Саме піхоту, ту, яка тримає передні рубежі, росіяни весь час намагалися зрівняти із землею. В результаті зрівняли місто, на яке після потужних ударів артилерії та авіації страшно глянути. Іноді краще було ходити в штурм, виконати поставлену задачу, зробити тут свою роботу і там або відійти, або далі втримувати ту територію, поки інші підрозділи не займуть це місце. Там у Бахмуті, згадує Мирослав, були не просто контактні бої. Коли сіра зона стиснулася до ширини дороги між будинками, доходило до того, що вони з росіянами кидали один в одного гранати. Через будинок, і ми їх бачили, 15 метрів вони від нас були. Відчуття того, що це ворог, його треба знищити, все. Їхня особливість в тому, що у них, якщо є поставлена задача, там, наприклад, от у них запланований наступ, от поки вони там хоча б 1-2 будинок там не просунуться вперед, вони будуть жертвувати особовим складом, продовжувати наступ до того часу, поки не продвинуться хоч на якийсь там сантиметр. Я перевівся з свого військової своєї частини. Ми якраз приїхали з бойових з Херсону. Юрій в армії 5 років. Служив та воював винятково у спецпідрозділах, яких саме не уточнює. У Головне управління розвідки Міністерства оборони перевівся півроку тому, щоб робити, за його словами, щось більше. Його спеціалізація у підрозділі – кулеметник. Хоча стріляти гурівці вміють з усього. І це не лише стрілецька зброя. Бойці ГУР повинні вміти все, бо якщо ми передвигаємося, є момент замінування. Якщо ми передвигаємося, є момент засідок. Якщо ми можемо працювати як проти людей, так і проти броні. Коли не воюємо, принцип простий, ми завжди вчимося. От і все. Тому можна фактично сказати, що навчання продовжується і по сьогодні. Вони можуть бути будь-ким, ким потрібно бути у цю мить, в мить виконання спецоперації, каже Андрій. Саме тому бійців ГУРу тренують як універсальних
українських солдатів. Якщо потрібно сьогодні бути піхотою, ми будемо піхотою. Якщо завтра потрібно зробити якусь диверсійну роботу, будемо робити диверсійну роботу. Потрібно зачищати, будемо зачищати. У них давні рахунки з Росією. Відбивати атаки агресивного сусіда воєнна розвідка почала не в 2022-му і навіть не в 2014-му. Перше зіткнення з Кремлем відбулося у далекому 1995-му, коли Москва намагалася укорінити в Криму владу так званого президента Криму Юрія Мішкова. Друге зіткнення відбулося у 2003-му, коли Кремль почав незаконно скандальне будівництво дамби до острову Тузла у Керченській протоці. Тоді саме гурівці завадили анексії українського півострова. Кремль відступив до пори до часу. Наша особливість – ми працюємо невеликими групами, і в нас такі точечні задачі ми виконуємо. Я що з собою беру? Я беру з собою М41А, це карабін американський, ПКМ, звісно ж. В мене є Glock 17, я його ніколи, дуже рідко, так сказати, використовую. І по случаю, може, щось там затрофеїть, якісь щось інтересні речі. Гранати, чим більше, тим краще. Лише найкраща зброя, амуніція, спецзасоби, бо цього вимагають особливо чутливі операції, які виконують бійці ГУРу. Наша мрія, як і в кожного українця, мабуть, що швидше настала перемога. У них у кожного свої плани на після перемоги. Андрій повернеться у цивільне життя. Військовим я точно не буду. Юрій планує допомагати тим, хто втратив рідний дім. Хоче відбудовувати людям житло. Я, звісно, не вмію, але буду допомагати людям, які їх потеряли. Мирослав чекає, коли зустрінеться з ріднею, яка виїхала подалі від війни за кордон, в сусідню Польщу. І хоче, щоб в найближчому майбутньому Україна стала, як її сусідка. Заможною, європейською, мирною, захищеною парасолькою НАТО країною. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. І нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт ми їдемо завжди з гостинцями для ЗСУ, і це все виключно завдяки вам. Тому, якщо ви маєте можливість, то відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично будете вносити певну суму, яку самі обираєте. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки або накопичувати в Монобанку, то переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач «5-го за кордону», вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, то це третій QR-код. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Протягом травня Росія випустила по Україні понад 300 шахедів. Та країна-агресорка намагається змусити Україну витрачати запаси дорогих і сучасних ракет ППО. Про це звітують у британській розвідці. Але не вдалося це зробити Росії. Як зазначають розвідники, українські військові знищили понад 90% усіх запущених безпілотників. Для цього здебільшого використовували старі дешеві засоби протиповітряної оборони. І радіоелектронні перешкоди. Крім того, Росія намагається завдавати ударів по українських силах далеко за лінією фронту, але і тут немає успіхів через погані процеси наведення на ціль на великих відстанях, зазначають у звіті.